Один плюс один представляє. Ми тут. Ми співаємо від усього серця. Почуй наші голоси на живих ефірах голосу нашої країни. Не стидайся, тут твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Сам для батька нормальний сину. Не стидайся, тут твоя земля. Не стидайся, тут Україна. Починай тут нове життя. Почуй голос твоєї країни. Приєднуйся до мільйонів. Обери наступний голос країни з 24 травня на 1+1.